Чергова хвиля коронавірусу на Сумщині йде на спад. В області спостерігається тенденція до зниження усіх показників. Зокрема, за останній тиждень на 28% зменшилась кількість виявлення нових хворих. Область по коефіцієнту виявлених випадків інфікування знизилася до 25%. Тобто 0,5% не вистачає для того, щоб ми вже були кандидатами до жовтої зони. За словами Володимира Збаражського, за всіма іншими показниками Сумщина вже відповідає жовтому рівню піднебезпеки. Тож, за прогнозами, наприкінці грудня або на початку січня регіон може покинути червону зону. Попри це, вода не припиняють кампанію щеплення від ковіду, адже масова вакцинація – один з дієвих механізмів якнайшвидшого подолання хвороби. Необхідно продовжувати проведення щеплення. Це єдина можливість сьогодні бути впевненими, що ви збережете своє життя, якщо у вас немає якихось серйозних таких супутніх захворювань. Також в адміністрації закликають не нехтувати правилами протиепідемічної безпеки, дотримання встановлених вимог і надалі перевіряють відповідні структури. Перевірено і складено протоколи стосовно суб'єктів господарювання 25, більше, бо на минулому тижні було 17. Стосовно пасажирів громадського транспорту – 12, на минулому тижні було 9. Один протокол на перевізника, 6 протоколів в закладах громадського харчування, 2 протоколи суб'єктів господарювання на ринках. Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко. Новини СТС.